Zobacz, tylko po prostu. Postawę na dół, brawo. Двадцять комплектів термобілизни та шкарпеток, 60 рукавиць, кілограми солодкого та смачного. Стільки за тиждень зміг придбати колектив та учні 14-го ліцею у Житомирі. Усі разом зібрали на це близько 90 тисяч гривень. У нас акція «Зігрій захисника», вона тривала один тиждень. Це були учні ініціатором цієї акції. Тоді, коли ми збирали для діток деокупованих Харківщини, вони кажуть, а давайте для захисників зробимо також листівочки і це привітання. Долучилися батьки, педагогічний колектив. Самі ж учні кажуть, принципово було придбати саме теплі речі. Адже це те, що захисникам зараз потрібно найбільше. А також це ще одна можливість віддячити їм за героїзм. Наші захисники нас захищають, нас оберігають, щоб у нас було спокійно, тому це така подяка. Я вважаю, що їм це приємно, це дуже важливо, адже їм важлива підтримка. Дівчина каже, збирали гроші усім класом. Долучалися і батьки. В першу чергу, кажуть учні, хотіли подякувати захисникам та привітати із прийдешніми святами. Я вирішила долучитися, тому що я дякую своїм воїнам, що вони захищають моє рідне місце. Це є важливо для наших воїнів, для того, що вони захищають нас, і їм теж треба допомога та тепло. Бог чує дитячі молитви. Так вважають наші військові. Тому приймати подарунки від маленьких українців, зізнаються, особливо важливо та приємно. Дитяча допомога, ну вона не може бути лишньою, вона завжди буде доцільною, вона більш гріє душу, напоминає про дім, піднімає більш бойовий дух. Ви знаєте, на сьогоднішній день люба підтримка від будь-кого, вона найважливіша і вона завжди доцільна. Але підтримка дітей, вона найтепліша, вона гріє серця воїнам напередку. Вона додає якось домашнього родинного затишку і найбільше нагадує про сім'ю, про тих рідних і ті маленькі серця, які очікують всіх хлопців додому з перемоги. А перемога буде обов'язково і дуже-дуже скоро. Тому гріти військових діти вирішили не лише одягом, але й частинкою свого серця. До пакунку додали листівки та малюнки із щирими побажаннями. Самі ж захисники кажуть, потреба у теплих речах достатньо велика, адже в окопах хлопцям досить холодно. Тож найближчим часом подарунки поїдуть до них. Ці всі речі поїдуть в 95-ту бригаду. Поїдуть на позиції до хлопців дуже скоро, тому що від нас відправляється майже кожного дня відправляється автобус. І все це розвозиться туди, де найбільш потрібно. Якщо хлопці кажуть, в нас немає там того, звичайно, їм дають ті речі, які їм потрібні по можливості. От. І так, те, що вони дійдуть, це обов'язково. Загалом в ліцеї проводять такі акції підтримки військових не вперше. Також нещодавно відправляли допомогу на деокуповані території. І зізнаються, продовжуватимуть далі до самої перемоги. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. З робочим візитом Житомирщину відвідала віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Зокрема, посадовиця побувала на Олевщині та Коростенщині. У результаті повідомила, наша область найкраща за кількістю та реалізацією програм для ВПО. Була сьогодні щиро подивована, коли місцеві керівники чітко називають 5 і більше програм лише місцевої ради, які були спрямовані у цьому році і теж матимуть продовження в 2023 році. Я навіть сказала на нараді, що треба, щоб багато територій послухали і почули вас і взяли приклад. За приклад, чиновниця взяла програму адаптації внутрішньопереміщених осіб, які діють, зокрема, у Житомирі та Коростенщині. Житомир розповів про картку житомирянина, так, яка є для тих, хто тут мешкає і так само розповсюджується на людей, які приїхали. Новоград-Волинський чи інші, чи Коростень говорили про програми, які допомагають, до прикладу, з опаленням, з забезпеченням соціально-побутових умов. Так? Тобто ці люди абсолютно адаптовані і вже так, є членами громади. Відзначила міністерка і співпраці у Житомирщині з іноземними партнерами та організаціями. Та запевнила, існує ще багато проєктів, котрі можна буде реалізувати разом. Є і німецькі програми, і європейські, в тому числі італійські. Є конкретні програми по урядах, наприклад, Польща має свою програму, так, німці мають свою програму. Але тут важлива координація на центральному рівні. Бо я розумію, що громадам самим не справитися. Це вартісні проекти. Нам головне, щоб у нас була координація. Координація є, я бачу.
Ірина Верещук зазначила, Житомирщина правильно розставила пріоритети. Адже серед викликів наш регіон бачить і можливості. Так як внутрішньо переміщені особи є новими потенційними мешканцями, робочою силою та рушієм розвитку. А також громада готова до можливої нової хвилі переселенців. Так от, Житомирщина – це той регіон, який може забезпечити принаймні 10 тисячам людей уже сьогодні, станом на сьогодні, прихисток і всі необхідні умови, які допоможуть їм пережити зиму. Міністерка також перевірила, як облаштувались діти з родини Дубровців, батьки яких днями підірвались на міні. Найстаршому хлопчику 13 років, наймолодший – 2 місяці. Живуть в селі Копище, що на кордоні з Білоруссю. Ірина Андріївна надала ту можливу допомогу, яку на сьогоднішній день вона може допомогти. Ще, я думаю, що цю родину візьме під опіку. Звичайно, теж обласна військова адміністрація, місцева територіальна громада, районна військова адміністрація теж допомагає всім діткам. З першого ж дня їх долею опікувалися соціальні служби Житомирської обласної військової адміністрації. Було зроблено все, щоб підтримати сім'ю у складний для них час. Та заяву на опікунство 8 сиріт подав рідний дядько. Йому 24 роки. Військовий. Ірина Верещук передала діткам ноутбуки та освітнє приладдя. Додатково міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України відвідала внутрішньо переміщених осіб у Житомирському професійному ліцеї. Зокрема, дітки отримали солодкі подарунки, шкільне приладдя та теплий одяг за підтримки міжнародних волонтерських організацій. У перші години повномасштабної війни життя усіх українців змінилося. Також змінилася й діяльність державних органів та органів місцевого самоврядування. Відтак, Хорошівська селищна рада одразу почала співпрацю з військовим командуванням, депутатами усіх рівнів та військовою адміністрацією, звітує голова громади Володимир Столярчук. З перших днів війни, скажімо, люди нашої громади, вони активно включилися в цю роботу, роботу по охороні громадського порядку і роботу по збору гуманітарної допомоги. На військові потреби ми перерахували 1 200 000 з власних коштів. Це були перераховані кошти як на, скажімо, обласний військомат, чи як він зараз називається, там по-новому центр, так і допомагали ми територіальній обороні. Також ми багато допомагали, скажімо так, і в вигляді якби гуманітарної допомоги ми передавали. Що надходила від наших партнерів, від міст побратимів з Польщі, з Литви. Тобто там були і генератори, і там інше, там і побутова хімія, продукти. Це ми все також передавали. Сили всієї громади були спрямовані на підтримку людей, тому за підтримки влади та небайдужих громадян було створено гуманітарний штаб. Хочу подякувати, звісно, і обласній військовій адміністрації за підтримки Арсенія Михайловича Пушкаренка, народного депутата, з яким ми активно працюємо, підприємцям, всім небайдужим громадянам. Ми десь залучили до гуманітарного штабу порядка 40 тонн різного виду допомоги. Ми роздали десь порядка 4 тисяч пакунків, тому що ми намагалися і, по-перше, це ВПО, наші малозабезпечені, і ми там якби зробили таку акцію також всім, хто служить в армії, кожну сім'ю ми там дали відповідно там набор. З початку війни на території громади зареєстровано 1500 громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. З них понад 400 – дітей. Намагаємося їх забезпечити, скажімо так, завдяки тому самому і ЮНІСЕФу, який постійно там допомагає нам, фонду з продовольчими наборами. В основному, неправда, такі побутова хімія там та інше. Тому, звісно, хто приходить. Я знаю, що є декілька сімей, які хочуть тут залишитися. Збираємо резюме і намагаємось допомогти їм. В складних умовах війни галузі освіти та медицини продовжують розвиватися і надавати послуги. Хорошівська лікарня визначена в перспективі як загальна лікарня, яка надаватиме послуги багатьом іншим громадам. Тому за цей рік установа поповнилась новим медичним обладнанням. У нас в лікарні є вже і киснева станція, і нове ультразвукове обладнання, і сьогодні вони, мені здається, вже закупили хірургічну стійку для проведення оперативних втручань. Тому там багато чого робиться, закупляються і наркозні апарати, там, і інше. Тому якби лікарня, я думаю, готова.
до будь-яких викликів. Не залишились осторонь і інші потреби громади. За рахунок фінансової допомоги від ЮНІСЕФ придбано комп'ютерну техніку та спільно з місцевим бюджетом відремонтовано котельню місцевого ліцею. За бюджетні кошти придбано холодильні обладнання для закладів освіти, облаштовано захисні споруди. Також громада витратила значну суму на ремонт доріг. В цьому році ми десь на 1 200 000 відремонтували і утримували дороги, свої дороги місцевого значення було виділено з бюджету 1 200 000. Ми є переможцями проєкту «Говерла». Значить, по проєкту «Говерла» ми в цьому році отримали 5 генераторів по 9,5 кВт, ми отримали 10 бензопил, отримали ми там подовжувачів, мені здається, більше 20 штук, там 10-20-50-метрових, які також вони дуже зараз необхідні для забезпечення. Також ми там писали програму, отримали ми 10 пожежних костюмів з касками, там, які вогнестійких, які ми вже передали пожежним. Є у нас там і бензорези, дві помпи. Також ми зараз очікуємо по проєкту «Говерла», це все безкоштовно нам дають. Очікуємо ми зараз два генератора по 55 кВт і замовили ми ще одного генератора на 101 кВт. За підтримки естонського уряду Хорошівська громада отримала автобус, який нині підвозить дітей до школи. Його громада украй потребувала, адже на початку війни свої два автобуси вони віддали на армію. Який у нас вже їздить теж в рейсі на 43 місця посадкових. Він зараз возить дітей в школу, тому що ми два шкільних автобуса наших поїхало, скажімо так, на фронт. Один поїхав у нас в будинку культури, ну техніки ми віддали, в принципі. Багато. А поки ж Володимир Столярчук певнить, на цьому зупинятися не збираються. Збройні сили продовжуватимуть підтримувати, та основні сили зосереджені на Хорошівській територіальній громаді.